Від Національної гвардії до Національної поліції. Сьогодні про неї говорили в МВС. І не лише говорили, а й показали, де і як відбуватиметься набір кандидатів у лави нової патрульної служби, яка замінить ДАІ. Конкурсна комісія почала приймати анкети претендентів від учора. Лише за одну добу їх назбиралося понад 4 тисячі. Хто і чому хоче стати поліцейським? Про це далі. «Моя нова поліція» – такий банер зустрічає відвідувачів прямо з порогу. «Нова» та ще й «моя» – так українську міліцію давно не називали. Столичний будинок учителя приймає анкети претендентів у патрульну службу, яка через півроку замінить ДАІ. Запропонувати свою кандидатуру може будь-хто, незалежно від освіти та професії. «У мене освіта вища – ветеринар. Ну, я був держслужбовцем, у 2008 році пішов з держслужби, якби потім в іншій сфері працював. В автомобільному бізнесі. І от рік без роботи, 16 січня я звільнився з роботи після драконівських законів 16 січня. Ну і хочемо змінити країну на краще, тому і прийшов. Віталію 34, стати патрульним не мріяв, але вирішив спробувати. Каже, зарплата, яку обіцяють, влаштовує. Ну, 6 тисяч гривень, я думаю, що можна прожити. Квартира є, автомобіль є, я думаю, що на життя хватить. Анкета має 15 питань, вимоги наступні – вік від 21 до 35 років, середня або вища освіта, треба вміти керувати машиною і не мати судимості. Претендентів дуже багато, переважно це молоді люди, які свідомо хочуть працювати патрульними. А якщо будуть пропонувати вам хабарів, де ти брати? Ні, розумієте, приклад такий, якщо в людини є совість, якщо в людини достатня заробітна плата, вона задумується трішки, чи варто ризикувати своєю посадою за ці 100 гривень. Подивитися на кандидатів сьогодні прийшла заступниця міністра внутрішніх справ разом із послом Сполучених Штатів. Каже, приймати анкети почали ще вчора, за добу їх надійшло кілька тисяч. Уже зареєструвалось до 4 тисяч. Мені сказали, це дуже багато. Більшість з них зареєструвалися в електронному виді, використовує сайт Міністерства внутрішніх справ, але багато прийшли і тут, я сподіваюся, що у вас буде можливість поговорити з цими замечательними людьми. Найголовнішими принципами роботи нової поліції будуть перше – жодної корупції, прозорість, підзвітність і верховенство права. Сполучені Штати привезуть до Києва своїх найкращих консультантів, які мають відповідний досвід. Нова патрульна служба з'явиться на початку літа. За підсумками численних іспитів та перевірок, конкурсна комісія відбере 2 тисячі людей. Вони і стануть новою поліцією, яка не показуватиме людям дулі і, як мінімум, поважатиме їх, бо українці цього заслуговують.